А сьогодні ми вирішили перевірити, на чому краще їхати білоцерківцям – на маршрутках чи на тролейбусах. Чому надати перевагу громадському транспорту чи приватним перевізникам? Ми прорахуємо всі плюси і мінуси для вас. Ох, до речі, ми ж вмикаємо таймер. Поїхали. Як на мене, для цієї підситуації занадто багато людей. Я би, звичайно, не пускала би більше. Не дуже хочеться братися за будь-які поверхні тут. Не скажу, що дуже чисто. На дорогу від ДНС до вокзальної нам знадобилося 3 хвилини і 1 секунда. Їдемо в зворотній бік. Також засікли час і подивимося, скільки середньостатистична людина економить, якщо їздить не на тролейбусі, а на маршрутці. Загалом в тролейбусі їхати об'єктивно безпечніше. Набагато більше місця, набагато більше повітря. Контингент в основному люди поважного віку. І так, для того, щоб проїхати на тролейбусі той самий маршрут, що і на маршрутці, нам знадобилося 3 хвилини 31 секунда, на 30 секунд довше. Та ви будете їхати маршруткою чи тролейбусом? Маршруткою. Маршруткою. А чому обираєте маршрутку? Вона швидше. Чому тролейбус? Бо то безплатно. Як показали результати нашого експерименту? Комфортність. Насправді в тролейбусі їхати комфортніше і безпечніше, там набагато більше місця. Швидкість. На 3 зупинках ми зекономили 30 секунд, для того, коли проїхали на маршрутці. Це не так багато, 10 секунд на зупинку очікування. Отут тролейбус дійсно програє, тому що його довелося чекати значно довше. Втім, саме в тролейбусі можуть абсолютно безкоштовно проїхати всі пільгові категорії. Це по-перше. По-друге, тролейбус – це комунальний транспорт, а отже, він працює на місто і для людей. На сьогоднішній день мінімальна поїздка в тролейбусі – 2,80. Ми не плануємо збільшення вартості проїзду в електротранспорті. Ми долучилися до реформування транспортної системи взагалі в Україні і також хочемо приєднатися до кредиту, який надасть Світовий банк. Нас вже погодили, ми думаємо, що скоро будуть тролейбуси в кількості там 25-30 штук, які нададуть нам можливість зменшити інтервал руху до 5-7 хвилин в час пік. Тож, порівнявши всі плюси і мінуси як тролейбусів, так і маршруток, висновок виходить однозначний. Білій церкві потрібно більше тролейбусів.